РЦ «Подоляни» представляє. Головна подія осені. 30 вересня. Подоляни Октоберфест 2012. Для вас море пива від кращих броварень. 16 гуртів. Хедлайнери. Гурт «Оторвальд» та зірковий гість. Гурт «Тік». Партнери свята. Миколинецьке, Сільпо, Оболонь, Опілля, Славутич. За підтримки Радіо Рокс, Ріа Плюс, 20 хвилин, Стеріо Арт та Бастер. 30 вересня. Парковка ТРЦ «Подоляни». Басист фантастич. Я-я. Живий звук.